Не знаю, по-моєму, звуку нема. Перший, не знаю, по-моєму, звуку нема. Перший, не знаю, що.
Здрасте. С вами говорят. Перший є звук, так? О, у нас є звук і у нас є картинка. Є картинка. У нас є звук, картинка, гості, пряники, остатки. Перший є прийом, звук, так? Да, у нас ми є повторюємось, звук, будемо раді. Палатка спільного бачення, що знаходиться біля. У нас є звук, картинка, гості, біля стели, пряники. Чекаємо печеньки і будь-яку їжу, і особливо прийом, чай. Бо тут дуже холодно і віє вітер. Зміною погоди нас тут все накривається, тому що ми фактично ніким не фінансуємося. Тому фінансуйте нас, у нас класна студія, і ми не будемо перервати трансляцію, і будемо запрошувати більше класних гостей і спілкувати тут довше у більш приємній атмосфері. Хоча у нас все вже кишевненько, зараз я перевірю. Класна студія, і ми не будемо перервати трансляцію. У нас один мікрофон, правильно? У нас в гостях фотограф і репортер. І взагалі супер позитивна класна людина Сергій Харченко. Привіт. Привіт.
У нас у гостях фотограф і репортер. І взагалі супер. Ти просто не віддавай, не віддавай мікрофон, а задавай вопрос, і вот так вот. Сергій, привіт. Привіт. Сергій, скажи, пожалуйста, поняла, да, как нужно? Теперь бери. Тимур Ибраимов пасує, а я працюю, що зрозумів. Коротко. Задавай вопрос, і вот так вот. Мені не треба давати. Коротко, відповідь тільки так або ні. Скажи, пожалуйста, поняла, да, как нужно? Так, ти Сергій Харченко. Тимур Ибраимов пасує, а я працюю. Ти радий, що прийшов до нас в гості? Так, але холодно. Коротко, дуже довго відповідь. Скажи, пожалуйста, поняла, так, ти Сергій Харченко. Тимур Ибраимов пасує, а я Сергій один з тих, хто організовував просто надзвичайну супер виставку фотографій з Євромайдану, яка зараз подорожує по світу. Я правильно розумію? Неправильно зразу в двох місцях. Я не організовував фотографії з Євромайдану, яка зараз подорожує по світу. Я правильно розумію? Організаторів у нас... У нас є людина, яка зразу ідею цієї виставки. Є людина, люди, яких ми обрали, яким ми надали ролі, скажімо, того, що називається куратор. Ми це назвали редакторами. Люди, яких ми обрали. Ось, на рахунок подорожі по світу ще вона не стартувала. Але ми дуже сподіваємось на те, що вона буде. Звали редактора. Значить, скажи мені, будь ласка, як ви відбирали майстрів до цієї виставки? Ми дуже сподіваємось на те, що наскільки я розумію, це відбувалося. Значить, скажи мені, будь ласка, як ви відбирали майстрів до цієї виставки? Спонтанно, в принципі. Дуже спонтанно. Бо виставка в 3 дні вона не готується. Ми зібрали більше 30 фотографів за 3 дні. І за ці 3 дні вдалося відібрати фотографії і створити веб-ресурс під цю виставку. Виставка в 3 дні вона не готується. Це мега швидко, відповідно, більше, як то кажуть, є показ, які ще треба виправляти, але не дав до того. Ми сьогодні говоримо про правду і про правду і про породження Майдану. Власне, ви є і породженням Майдану, і як фоторепортери, то ви, власне, найбільше відповідаєте моєму уявленні поняттю такої відображення правди. Ви просто фотографуєте те, як воно є. Власне, ви є і породженням Майдану, і насправді воно так і є. Тобто ми даємо картинку, тобто ми не можемо в неї внести якісь корективи. Відображення правди. Звичайно, є люди, які можуть об'єкти, які вони знімають. Ні, не фотошоп, правда, сказати просто, що ми маємо картинку, ми не можемо дивитися, корективи. Звичайно, є люди. Власне, це тоді виходить не репортаж. Це в нашому випадку, принаймні, тих людей, які зібрані ось. Ми не можемо дивитися, це є суцільна правда. Власне, комусь вона подобається, комусь ні, але вибачте, яка картинка є, така вона вже є. Її змінити ми не маємо. Не маємо права і можливості. Скоріше можливості, ніж права. Я собі уявляю, 30 майстрів, так, за період Майдану, наприклад, за ці декілька там тижнів до того, як ви зібралися разом, щоб організувати таке, вже всі нафоткали там, напевно, гігабайтів. То, як він збирав 30 майстрів, так, за період Майдану, небагато, по суті, робіт, за ці декілька там тижнів до того, як ви яскравих і представляють для тієї виставки, яка буде там подорожувати, наприклад. Вже всі нафоткали там, напевно, гігабайтів. Наскільки, точної цифри робіт представлені на цій виставці, я назвати, на жаль, не можу. Можу сказати так, за 50. Там по-різному. Є від декого більше знімків, від декого менше. Наскільки, приблизно, цифра така, робіт представлені на цій виставці, я назвати, на жаль, не можу. Можу сказати так, заговорили 50. Про відбір є, від декого знімали. Більше знімки, від декого менше. Скільки мегабайт чи гігабайт? Я не маю.
Я не можу сказати, власне, сьогодні вийшло, що в мене програма, якою я складую всі фотографії, вона вилетіла. Вона вилетіла, і мені довелося в неї заганяти по-новому всі фотографії. Я побачив точну цифру. Програма, якою я складую всі фотографії, 2249, здається, я вже не пам'ятаю. Ні, фотографії. Мені довелося в неї заганяти по-новому всі фотографії. Кожна десь порядка до 15 мегабайт. Програма, якою складую всі фотографії, 2249, я вже зравів переведення. Ні, фотографії. Ні, ну, є рави. Одну хвилину, у нас є меседж, що у нас від спільнобачення виїхала група Live Action на Антимайдан, і зараз буде трансляція від них, можете там перемикатися на інші канали, або спостерігати. Спільно ТВ, слідкуйте там за стрімами. От, кому цікаво, знаєте, що у нас є паралельні студії. От такий меседж. У нас від спільнобачення виїхала група Live Action на Антимайдан, і зараз буде трансляція від них, можете там перемикатися. Там навіть, якщо що від одного фотографа йде. Спільно ТВ, слідкуйте там за стрімами. Ну дійсно, це трохи важко. Понад 2000 знімків відібрати лише 5. От такий меседж. Яка у нас тематика виставки, під що ви підбирали роботи, як ви їх об'єднували, яку ціль ви прослідували з цією виставкою? Ну, тематика... Як відбиралися, я сказати не можу. Єдине, що можу сказати, що це були редактори, це досвідчені, висококваліфіковані люди, які, я думаю, розуміють, що роблять. Ти тоді потрапив. Ні, я редактором не є. Кажу, як фотограф, то ви тебе відібрали. Це прекрасно. Виставка, це прекрасно. Хто ще не бачив, то вона досі знаходиться на барикадах публіки 30-х. Поповнюється і оновлюється. Ні, я редактор. На Хрещатику. Кажу, як фотограф, то ви тебе відібрали. В форму Європейської площі там розміщені фотографії. Те, що робили це за 3 дні, виставка має назву. Майдан, людський паспорт. Майдан, людський паспорт. Поповнюється і оновлюється. Власне, ну от у нас репортаж. Ні, я редактор. На Хрещатику. Кажу, як фотограф, то ви тебе в форму Європейської площі там розміщені фотографії. Те, що робили це за 3 дні, виклину на тебе Майдан. Майдан, людський паспорт. Якщо починати відповідати з кінця, то плинув тим, що я просто почав більше знімати Майдан. Мене, як людина, яка має роботу, мене частіше відправляють знімати на Майдан. Тому що він є, це основний медіаприйм, а відповідати з кінця впродовж останнього плину. Крім того, це більше знімати Майдан. Мене, як людина, яка має роботу, мене частіше відправляють, маю там декілька блогів, основний активно працює в соціальних мережах, на кшталт Фейсбуку, Твіттера і так далі. Ні, це в жодному випадку не реклама.
І, власне, люди за кордону, за західного кордону України, вони вельми цікавляться, от, власне, Майданом. І я вважаю, що це би було некоректним з мого боку, наприклад, не показувати того, що людей цікавить зараз в Україні. Західні регіони, на жаль, я не знаю, бо я, у мене колись був блог ЖЖ, але я його не веду вже. Я вважаю, що це би було некоректним з мого боку, на ЖЖ, в живому журналі, не показувати більше, що східна частина Євразії представлена. Західна частина – це Тунгія. Західні регіони, на жаль, я не знаю, бо я, у мене колись був блог ЖЖ, але я його не веду вже. Я вважаю, що це би було некоректним з мого боку, на ЖЖ, в живому журналі. Супер, це блог для Тимура. Західна частина Євразії. Я поясню, що це так. Західна частина – Тунгія. Вона знімає абсолютно інша камера, виявилось. Я якось сижу спиною абсолютно. Це блог для Тимура. У нас є гості провокатори. Згодом будуть в нашому ефірі. От, а ми продовжуємо спілкуватися. Перепрошую, що сижу спиною. Так. У нас є гості провокатори. Камерами, которые бегают явно в одежде где-то профессиональной работы. Вот я какое-то время побегал. А каждый год что для тебя работа репортера? Питание сложное. Но на самом деле, как бы, камерами, которые... Для меня, ну, як потрапив тоді, вже треба починати далеко, як потрапив в фотожурналістику. Перша економічна криза. Питання складне. Для мене.